навчитися писати, читати, добре розмовляти українською та навіть англійською. А ще працювати за комп'ютером і швацькими машинками зможуть роми Закарпаття. У Мукачеві для представниць цієї нацменшини створили інтеграційний хаб. Проєкт втілили у життя представники ООН та їхній місцевий партнер. Такі центри планують створити і в інших містах України. А от про перший урок в Мукачеві розповість Мар'яна Мартин. Дуже добре, візьми, будь ласка, ручку. А тепер бачиш різницю? Це велика буква «П», а це слово у нас із маленькою букви «П». Ти береш, робиш відстань трошки, тішеєтки годю, і починаєш писати «Паспорт». Вчителька української мови пані Моніка проводить урок письма. За партами сьогодні не школярі. Писати навчає жінок-ромок. Це перший урок у новоствореному інтеграційному хабі для ромок. Мета цього проєкту – навчити людей, які не вміють читати, писати, розмовляти українською мовою, хоча б трошки вміти це, щоб вміти себе якось інтегрувати у суспільство. Є такі, що вміють, є такі, що розмовляють, але, звичайно, рівень базовий. Хаб створили у Мукачеві на базі школи. Проєкт назрів кілька місяців тому. Благодійники провели реконструкцію в закладі, під навчання облаштували кілька кабінетів. І мали можливість підняти свій рівень знання української мови. Можливо, хтось хоче вивчати англійську мову. Можливо, хтось хоче розпочати курси швеї. Ми закупили обладнання для навчання на комп'ютері. Мамочки теж зможуть пройти якісь основні базові курси. Навчатися зможуть всі охочі представники ромської національності. Також у хабі планують проводити освітні заходи для дітей та дорослих. А мобільні бригади надаватимуть юридичні послуги, консультації та психологічну підтримку. Міжнародні організації, місцеві органи влади надають увагу не тільки ВПО, а й людям, які живуть тривалий час всередині суспільства, але досі не можуть розглядати себе частиною цього суспільства. Ромські жінки тут зможуть принаймні отримати інформацію про перелік документів, який їм необхідний, щоб їхні діти мали повний доступ до соціальних послуг, навчання, меддопомоги. Найбільше ромів України живе саме на Закарпатті, а з початком Великої війни їх в області стало ще більше. Нині більше 40 тисяч. Багато сімей живуть у тяжких умовах, не мають документів, не мають навіть базової освіти, як от пані Габрієла. У свої 50 чи не вперше тримає в руках ручку. Я не знаю, куди ходила в школу. Нерегулярно відвідувала школу. Чи потрібний такий заклад, що де можуть вас навчити? Чи треба вам це? А як не треба? Треба. Хочу. Інтеграційний простір, за задумом благодійників, допоможе частково вирішити, бодай, освітнє питання. В обладміністрації кажуть, у таких закладах і справді є потреба. Такі хаби ми хочемо створити практично в кожному населеному пункті, щоб там збирались і наші ветерани, і внутрішньо переміщені особи, і особи ромської національності. Вони мають об'єднуватися. Це дасть можливість їм більше впливати на процеси як в громаді, відстоювати свої права, повідомляти нас про ті потреби, які вони мають на сьогодні. Схожий хаб невдовзі відкриють і в Береговому. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».